Долучитися до лав піротехніків можна на Кіровоградщині. Аварійно-рятувальний загін спецпризначення Головного управління ДСНС області пропонує вакансію на посаді фахівця піротехнічного відділення. Навчання проводитимуть безкоштовно. Звернутися можна за адресою Шевченко, 3, до відділу персоналу. Основні вимоги – вік до 30 років. Обов'язкове перебування на військовому обліку. Загальна або середня освіта. При собі мати паспорт, ідентифікаційний код, водійське посвідчення за наявності, документ про освіту, трудову книжку, військовий квиток.